Києві була просто страшна ніч. Що робити людям? Ну, от я хочу просто битись головою об стінку, мені так погано фізично. Коли ти всю ніч переживала страх, твоє тіло всю ніч виділяло гормони стресу. І в тебе виходить, що каструлька твоя, вона повністю з гіркою цією приправою. На 90% вода, вона така гірка, несмачна. Всю ніч це відбувалося. І тепер кожен раз, коли ти пробуєш цю воду, вона тобі, ти кривишся, вона тобі не подобається. А тобі треба почати лити туди, як в цих відео на інстаграмчику є, коли ти починаєш лити туди свіжу воду, і вона вимиває гірку воду. Для того, щоб це зробити, ти маєш повністю увагою перемкнутись в щось дуже приємне. Тобто ти маєш зараз увагою бути в чомусь приємному, щоб твоє тіло почало виробляти протилежні гормони, гормони щастя.